13-річного Руслана доправили до обласної лікарні 5 днів тому. Його збили, коли він з сестрою переходив дорогу. Лікарі кажуть, стан хлопчика був вкрай тяжким. Чисельні переломи кінцівок, черепу, велика втрата крові. Перша операція тривала 5 годин. Прогнози у нас оптимістичні. Ребенок прийшов в сознание. Сейчас дышит самостоятельно, но, конечно, он потребует еще длительные и оперативные вмешательства еще будут, вот, реабилитация. Но угрозы для жизни на сегодняшний день нет. Попереду в постраждалого ще мінімум 3 операції. Волонтери, які опікуються хлопчиком, розповідають, його відключили від апарату штучної вентиляції легенів. Але лікування буде тривалим і кожного дня в переліку з'являються нові ліки. Купувати їх родині Руслана допомагають благодійники. Це кожен день якби міняється назначення, там антибіотики закупаються, там розходники, якщо їх нету. Є те, що є в лікарні, препарати, часть закупаємо ми то, чого нету в лікарні. Водій, який збив Руслана, з місця пригоди зник, але правоохоронці вже встановили його особу. Вказаним фактом слідчий Дніпровського відділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, саме порушення правил безпеки дорожнього руху. Якщо провину водія доведуть, йому загрожує до 3 років тюрми. Христина Малікова, Денис Крикус, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».